15 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 1 лютого, 1435-й день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію ще двох учасників доночних пікетів Усейна Усейнова і Ділявера Юнусова, які торік, 14 жовтня, виступили проти свавілля силовиків на окупованому півострові. Захист намагався оскаржити присуджені кримчанам штрафи, кожному по 10 тисяч рублів, однак рішення судів першої інстанції зрештою залишилося у силі. Апелляция вынесла тот же вердикт, что и первый раз. Хотя я с этим полностью не согласен, так как законом Российской Федерации предусмотрено проведение одиночных пикетов. Особых-то иллюзий и чаяний не было, но тем не менее. То есть суд прошел достаточно монотонно в формулировках юридических, которых я мало чего в принципе понимаю. Единственное, что могу заметить, что народ никто не слышит. Верховний суд окупованого Криму зараз розглядає апеляцію на штраф ще одному учаснику одиночних пікетів, однак громадські захисники на позитивні рішення не сподіваються. Напередодні окупаційний суд розглянув перші 4 апеляційні скарги у цій справі і відхилив їх. Лише зменшив розмір присуджених штрафів двом учасникам одиночних пікетів з 15 до 10 тисяч. Сенат Польщі ухвалив скандальний законопроект, що передбачає кримінальну відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів проти поляків. Офіційно документ називається «Про внесення змін до закону про Інститут національної пам'яті». Законопроект також забороняє описувати нацистські табори смерті у Польщі як польські та забороняє звинувачувати поляків у співучасті у нацистському Голокості. Порушникам передбачено штраф або ж позбавлення волі строком до 3 років. Тепер за закон має проголосувати президент. Уряд Ізраїлю вже засудив скандальний законопроект. Мовляв, історію змінити не можна, власне, як і заперечувати Голокост. Я не розумію, невже ніхто не збагнув, що те, що Сейм ухвалив законопроект за день до відзначення річниці Голокосту, може спровокувати невдоволення. Могли б голосувати про це пізніше, а нині це є трагічна, абсолютно трагічна міжнародна ситуація. Ухвалений Сенатом законопроект не відповідає проголошеним принципам стратегічного партнерства між Україною та Польщею. Так відреагував на вчорашнє голосування президент Петро Порошенко. Він закликав Польщу до об'єктивності та діалогу. Глибоко стурбований рішенням польського парламенту. Історична правда вимагає відвертої розмови та діалогу, а не заборон. Оцінки, які містяться в цьому рішенні, є абсолютно необ'єктивними та категорично неприйнятними. 15 років позбавлення волі. Суд у Генічеську оголосив вирок винуватцю теракту в Новоолексіївці Валерію Долапчі. Там у квітні 2016-го поблизу адмінмежі з анексованим Кримом злетіла у повітря нашпигована вибухівкою автівка з одеськими номерами. Вона була припаркована у людяному місці, внаслідок чого одна людина загинула, ще 5 дістали поранення. Правоохоронці кваліфікували вибух як теракт і спробу дестабілізувати ситуацію на кордоні з Кримом. Валерія Долапчі вважають організатором теракту. Свою провину він так і не визнав. Суд присяжних ухвалив Долапчі Валерію Степановича визнати винним, призначити Долапчі Валерію Степановичу покарання у виді позбавлення волі на срок 15 років з конфіскацією усього належного майна на праві власності. У Стамбулі автобус зніс зупинку громадського транспорту. 3 людей загинули, 5 з травмами відвезли до лікарні. ДТП сталося в районі Уксюдар. За словами очевидців, автобус спочатку врізався в інший автобус, після чого його відкинуло на тротуар прямо в зупинку. На місці аварії працюють правоохоронці. Вони з'ясовують усі подробиці і причини ДТП. Ми стояли на зупинці, нас було чоловік 30 або 40. Автобус на дуже великій швидкості їхав, не зміг зупинитися. Його занесло вправо, ми всі почали бігти. Спортивний арбітраж у Лозанні дозволив російським олімпійцям брати участь в Олімпіаді. Повністю задовольнили апеляції 28 спортсменів. Відтак їм повернули право виступати на Олімпійських іграх. Раніше їх довічно усунули через порушення антидопінгових правил. Тепер ці спортсмени можуть брати участь в Олімпіаді, яка проходить у Південній Кореї. Щоправда, ще слід дочекатися реакції МОК.
Ще для 11 спортсменів довічне відсторонення замінили на пропущення лише нинішніх Олімпійських ігор. Крім цього, після рішення суду російська збірна повертається на перше місце Сочинської олімпіади. Усього в арбітражах подали 42 скарги. У Міжнародному олімпійському комітеті вже висловили розчарування рішенням суду в Лозанні. Сьогодні 47-ма річниця загибелі легендарного льотчика Аметхан Султана, двічі Героя Радянського Союзу. Про його життя деталі в сюжеті. Адам дуньяға ос сметінен, ос тағдыры йылдызынан бері келейкен. Өлгенде, мына бойлы етіп, оның йылдызы да сөне екен. Анам, я менің йылдызым қайсы білмейсіз ме? Слова матері про місію в житті стали пророчими для Аметхана. 6-річний хлопчик ще й гадки не мав, чи займатиметься далі, та вже тоді мріяв про небо. Родина мешкала у Алупці на схилі Айпетрі. 24-річним юнаком Аметхан пішов на фронт. Перший бойовий виліт і перша перемога. 22 червня 1941 року збив тараном німецький бомбардувальник. За мужність та відвагу у 43-му отримав Героя Радянського Союзу. Цим почесним званням нагороджений двічі. У 45-му йому вручили ще одну медаль – Золоту зірку. Я совершил 603 боевых вылета. Сбил 49 самолетов. Раз остался жив, значит, в то время самолеты, на которых я летал, были хорошие. У той час, як він боронить небо Радянського Союзу, його родину НКВС депортує із Криму. Брата звинуватили у посібництві фашистам і арештували. Хотіли забрати й матір. Та Аметхан завадив цьому. Його друг та бойовий командир Тимофій Хрюкін заступився за родину. Замість заслання в Узбекистан родину відправили до Краснодару. Ці події, де загалом депортація кримсько-татарського народу, лягли в основу фільму «Хайтарма». Його режисер Ахтем Сейтаблаєв, він же виконавець головної ролі Аметхана Султана, зізнається, ця роль – велика честь. Кожен кримськотатарський хлопчик мріє або мріяв стати Аметханом Султана. Я не є виключенням. Я намагався створити образ живої людини зі своїм білем, зі своїми сподіваннями, зі своєю надією. Навіть попри військові звитяги та боротьбу з фашистськими загарбниками, радянський режим намагається усіляко применшити досягнення Аметхана, і все через національність – кримський татарин. У 1953 році за випробування прототипу крилатої ракети льотчика представляють до 3-ї зірки Героя. Проте Сталін, дізнавшись про національність Аметхана, заборонив вручати відзнаку. Берия принес Сталину, это такой очень характерный, яркий случай, принес Сталину список на награждение. И там в этом списке был Аметхан Султан, и Сталин рассвирепел. То есть это означало, что Аметхану нужно дать 3-ю звезду Героя. Это, конечно же, кардинально вообще меняло бы всю вот эту парадигму развития крымско-татарского народа. Історик каже, Аметхан завжди був зі своїм народом. Ще в 60-ті роки його підпис стояв першим в листах-зверненнях національного руху кримських татар до радянських органів щодо повернення кримсько-татарського народу на історичну батьківщину. А тому постійно був під прицелом КДБ. За однією з версій істориків, Аметхан Султан загинув не випадково. Гибель такая трагическая 1 февраля Аметхана Султана, это, в общем, было убийство. Это было срежиссировано компетентными органами. Пам'ять Аметхана Султана жива й понині. На історичній батьківщині на честь відомого земляка відкрито музей в Алупці, названо площу у Симферополі. Ім'я Аметхана Султана увіковічено й в небі. Його іменем названо малу планету сонячної системи. Олена Царенко, Заман, АТР. Телеканал АТР протягом дня згадуватиме героя. Сьогодні ви почуєте розповіді істориків, побачите документальні кадри, які збереглися до наших днів. І телеканал АТР сьогодні покаже фільм про долю всього кримсько-татарського народу та його вірного сина, легендарного Аметхан Султана. Фільм «Хайтарма». 3 лютого у будинку культури селища міського типу Буюк-Унлар відбудеться 9-й турнір пам'яті Аметхан Султана з національної боротьби «Куреш».
Крим стане ближче. Представництво президента України у Криму домовилося з Укрзалізницею відкрити пряме залізничне сполучення із столиці та інших міст до нової станції Вадим на Херсонщині. Вона буде розташована біля пропускного пункту Каланчак. Залізничники мають за 1,5 місяці скласти технічне завдання щодо курсування потягів або окремих вагонів між станцією Вадим та Херсоном. Станція Вадим – це найближча станція до КПВВ Каланчак. Розташована на відстані приблизно 5 кілометрів від КПВВ. Це буде зручно для громадян України з Криму. Безпосередньо зі станції Вадим придбати квиток, наприклад, до Києва. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Земан кримсько-татарською» менш ніж за годину. Далі Аліна Блохіна з програмою «Бугунь». Залишайтеся з нами.